І партизани провели диверсії майже у самому серці країни-агресорки. У Московській області вдалося знищити станцію супутникового зв'язку. Вона була розміщена на території гвардійського зенітного полку у місті Клин, розповіли у Русі АТЕШ. Там зазначили, що ця система є напрочуд важливою для нападників. Через її ліквідацію ослаблена уся протиповітряна оборона регіону.